Я трошечки відрізала вухо. Це важливо, люди хочуть бачити очима, знаєш, куди вони йдуть, до кого вони йдуть, що вони будуть робити. Інстаграм зараз вже працює на тебе. Тобто раніше ти працювала на нього, зараз він же на тебе працює. Я, звичайно, не за те, щоб мити голову кожен день. Те, що я бачу в тебе зараз, воно дуже м'якеньке. Чому так настирно всі майстри пропонують домашній догляд? Але я знаю, цей Dyson підходить не на всі типи волосся. Всім привіт! Я вас вітаю сьогодні на своєму каналі Дівчачий Вайб. І у цьому випуску до мене завітала героїня Яна, колорист із понад 10-річним досвідом роботи. Яна – ментор б'юті-майстрів і справжнє натхнення для тих, хто живе стилем і красою. Вона створила свій салон в Канаді і зібрала навколо себе команду, яка працює з любов'ю та душею. Вона не просто фарбує, вона трансформує, допомагає жінкам відчути себе сильними, а майстрам вирости, повірити в себе і побудувати власний бренд. Це буде цікаво. Ну що, поїхали? Привіт, Яна! Привіт, Діана! Так гарно ти сказала про мене. Мені прямо аж Дякую, що завітала до мене. Дякую, що знайшла час. Я думаю, що ти дуже відома колористка в Монреалі. У тебе є власний проєкт, який ти створила, «Вихід з чорного». Так. Це онлайн-курс. Так. Поділись, будь ласка, своїм досвідом, як ти прийшла в сферу колористики, що взагалі тебе спонукало до цього? Слухай, ну це дуже велику роль зіграла, мабуть, це імміграція. Тому що я думаю, що для багатьох, коли ти іммігруєш, ти задаєшся питанням, що ти будеш робити в новій країні, знаєш. І, звичайно, без знання досконалої мови, на моєму випадку це була французька, я розуміла, що отримувати нову професію в університеті мені буде дуже тяжко. Тому я пішла, так сказати, таким шляхом, який трошечки для мене тоді здавався найпростіший, але коли я почала вивчати б'юті-сферу, я поняла, боже, як це важко. Але я вже тут, і я не жалію ні про що, тому я дуже рада, що я обрала цю професію, вона мене привела туди, де я є зараз. І я дуже рада, що я це зробила, будучи у Канаді вже. Тому що я думаю, що я б до цієї професії не прийшла, якби я залишилась там в Україні. Я думаю, що я пішла б іншим шляхом. Але вже тут це мене прям змотивувало. Хочу ще поговорити про твій інстаграм, це твоє портфоліо, яке привертає увагу, в тебе дуже багато, по-перше, особистого життя, що класно привертає увагу. По-друге, в тебе дуже багато твоїх власних робіт, тебе як професіонала в роботі, ти така суперактивна. Як взагалі інстаграм тобі допомагає в роботі? Чи є сенс виставляти зараз якісь там до-після, чи я скажу так, якщо ви починаючий майстер, так, то звичайно це має сенс. Мені здається, що Інстаграм – це як твоя вже візитна картка. Тобто раніше там роздавали ці такі штучні картки з якимись контактами, то зараз це, звичайно, Інстаграм. Тебе все питають, тебе є Інстаграм, тебе є Інстаграм. Тобто це важливо, люди хочуть бачити очима, знаєш, куди вони йдуть, до кого вони йдуть, що вони будуть робити. Тобто вкладуватися в Інстаграм, ну це must have, я вважаю, тому що любий майстер в б'юті-сфері особливо, тобто має мати класний інстаграм і приділяти цьому дуже багато часу. Ви реально, от я, наприклад, як на мене, в моїй ситуації, це я витратила на нього дуже багато часу. Знімала, не знаю, роки, мені здається. Я пробувала один формат, потім змінювала, пробувала інший формат. Тобто спочатку вела його на англійській мові, потім на російській, потім мені захотілося на українській мові це транслювати. Знаєш, мене якось поперло, як то кажуть. І я завжди шукала, змінювала якісь формати. І тільки зараз, якщо чесно, я можу розслабити булочки і просто ділитися тим, чим я хочу. Ну от, наприклад, минулий рік я постила Reels, знаєш, кожен день, іноді навіть двічі на день. Тобто я, знаєш, як інтенсивно так почала це робити. Я просто хотіла зрозуміти, як це працює, як це взагалі працює, і чи можу я там, у мене тоді було 6 тисяч підписників, так, набрати там мільйонні якісь просмотри і без мільйонної аудиторії, так, і в мене це вийшло. В мене перше там відео набрало 600 тисяч, потім мільйон, потім 2 мільйони, потім 6 мільйонів, тобто це реально працює, але треба стратегія. Треба, знаєш, кожен день рутина. Тобто ти як прокидаєшся, чистиш зуби, так ото і з Інстаграмом. І тільки зараз вже, знаєш, я можу так собі дозволити іноді заходити або ні. А клієнти є. Інстаграм зараз вже працює на тебе.
Тобто раніше ти працювала на нього, зараз він же на тебе працює. Тобто всіх клієнтів в основному ти отримувала Так, через Інстаграм, сарафанне радіо, хтось десь комусь радив. Це теж дуже багато, це дуже багато така послідовність, тому що хтось комусь радить, кидає твою сторінку, люди тобі пишуть, я від того, тобто ти вже знаєш, хто тебе порадив. Тобто навіть зараз я вже нічого не пощу, я пощу роботи свої, але не так дуже багато. Я більше зараз, знаєш, як свого власного життя, там показую якісь там свої думки. І, в мене запис до середини травня, знаєш, тобто люди... Класно, це дуже класно. Йдуть. Чи були в тебе якісь крінжові історії з клієнтами, там, я не знаю, комусь спалила волосся, тому що ти писала про це в себе в Інстаграмі? Так, це дуже... Я тобі так скажу, саме з клієнтами дуже крінжових історій в мене немає. Я просто така людина не дуже конфліктна, знаєш, і я завжди намагаюся якось злагодити якісь такі уголочки. Але в мене були на початку мого шляху навчання, так, звичайно, коли я навчалася стригти, я трошечки відрізала... Я трошечки відрізала вухо чоловіку, коли я навчалася чоловічим стрижкам, але не прям критично, я просто заділа його і не зрозуміла в моменті, що в нього прям пішла потім кров, знаєш. І я потім, коли побачила це, для мене це прям мене руки затряслися, я кинула ту машинку і така думала, боже, я більше ніколи не буду цим займатися. У мене був реально страх. Так, тобто таких моментів дуже було багато, так само, як я на своїй подружці тренувалася, я розказувала про це в своєму інстаграмі, я їй робила освітлення, на той момент це було, мені здається, мілірування ми робили, після чого я їй зафігачила кератин, і, коротше, це все така історія дуже дивна, але це мій шлях і це був досвід, знаєш, я винесла дуже багато потім уроків, так. Це помилки, на яких вчаться і... Так, я дуже вдячна, що моя подруга досі моя подруга. І вона на мене не ображається. Ти блондинка, і ти казала мені, що ти блондинка вже дуже багато років. Взагалі ти працюєш в основному з блондом, і ти ментор саме з блонду, і як вийти з чорного в класний блонд. Так. Взагалі розкажи, наскільки це важко виходити з чорного, чому ти обрала саме такий напрямок, наприклад, там виход з блонду? Чи це в тебе якась любов? Я вважаю просто, що вийти з чорного – це дуже складна тема взагалі, і це взагалі складний процес. Але я, знаєш, я робила ресерч, як то кажуть, і дивилася, що, наприклад, в тому ж Ютубі, на тому ж Інстаграмі, в Рілсах дуже багато інформації, як зробити класний блонд, як зробити класний AirTouch. Тобто, знаєш, дуже багато там всяких марафонів було, там, я не знаю, інтенсивів по блондах. І, тобто, це таке, знаєш, на слуху, і люди це вже знають, як це робити. Якщо ти не знаєш, ти можеш відкрити, знайти цю інформацію в доступі і зробити так, як ти хочеш. А от по виходу з чорного дуже залишається багато питань у майстрів, тому що там є дуже багато нюансів, які не всі розкривають, звичайно, або не всі розуміють, як там деякі процеси працюють. Тому в мене така ідея зародилася, я взагалі люблю такі складні випадки, і тому я так подумала, що окей, це має бути цікаво, розкрити такі свої якісь особисті фішки, розказати якісь нюанси, як я це роблю з виходу з чорного. Звичайно, не завжди все буває ідеально, і я про це теж говорю в своєму курсі, тому, не знаю, і це так, я подумала, що це буде людям дуже цікаво, майстрам. Взагалі, таке актуальне питання також існує, що треба голову мити, наприклад, 2 рази на тиждень, треба голову мити кожного дня. Я розумію, що це індивідуальність, але, можливо, ти бачиш уже по власному досвіду, яка така нормальна частота миття волосся. Це, чесно, ти як вже сказала, це дуже індивідуально. Я, звичайно, не за те, щоб мити голову кожен день, але, як на мене, мені здається, через день або там через 2 дня це норма. Тобто, я, до речі, про сухі шампуні, хто десь прибігає до них, коли, знаєш, там, я знаю, там немає часу помити голову, але, знаєш, виглядає не дуже свіжою, так? То є сенс зробити сухий шампунь, але тільки на 1 раз. Якщо ви будете робити сухий шампунь на наступний день або ще 1 день, так, то шкіра голови дуже підсушується. Це не дуже добре для вашої шкіри голови і для волосся також. Тому, звичайно, можна так 1 день походити, бо не було змоги це зробити, так, помити голову. Тому 1 раз сухий шампунь ми можемо використовувати, але не частіше.
А щодо миття, це дуже інтуїтивно. Ну, наприклад, на мене як через день або там через 2 дні це норма. Це так окей. Щоб і не пересушити Так. Саму шкіру голови, і в той же час не перезавантажити отими всіма масками, бальзамами. Чим більше використовуємо, я думаю, тим більше голова. Так, тому що, знаєш, дуже багато, наприклад, я по собі звертаю увагу, що, наприклад, я фарбуюсь, так, блондинка, коли я тільки зробила свіже фарбування, і в мене підсушене волосся, тому що воно було освітлене, так, і в мене волосся не жирніє так швидко. Тобто я реально можу 2-3 дні проходити окей, і в мене буде воно виглядати класно. Але як тільки в мене починає відростати мій натуральний корінь, я думаю, що дівчата, багато хто зі мною погодяться, починає там на наступний день або через день вже жирніти голова, і ти це помічаєш набагато швидше, ніж як ти тільки зробила освітлення. Крім миття голови, ще дуже багато є актуальних питань про випадіння. Після фарбування того ж самого, щоденне випадіння. Яка взагалі денна норма випадіння волосся? Ну, тут треба аналізувати, чому і як випадає ваше волосся. Тому що, наприклад, якщо ви бачите, що волосся у вас лізе при митті, ну, загалом всі це помічають, коли миють голову, коли волосся намокає, так, від води. І якщо у вас ваша волосинка, вона довга, ну, тобто ви бачите, що вона не обламується, це не коротенькі такі після блонду, наприклад, або після якоїсь там процедури, так, а вона реально довга, то вона випадає з корінням, з луковичкою, так, то тоді це вже проблема щось всередині у людини. І треба звертати увагу. Якщо воно починає наростати, і ви помічаєте, що воно ще більше і більше випадає, тоді треба звернутися до лікаря, вже перевірити саме себе. Якщо ви бачите, що у вас просто там деякісь маленькі кусочки, то, звичайно, це може бути від освітлення, від неправильного там догляду, або від якоїсь такої процедури, яка зашкодила вашому волосю, і воно просто починає ламатися, на жаль. Тут теж треба слідкувати, як багато ви витрачаєте волосся, наскільки воно пошкоджене, щоб просто завчасно бити тривогу, як то кажуть. Дуже важливо показати тебе як професіонала в роботі. Тому моя задача сьогодні, щоб на тебе подивились, як ти працюєш взагалі, як ти спілкуєшся з клієнтами. Мені б ще хотілося, щоб ти сказала, можливо, щось не так з моїм волоссям, можливо, воно десь посічене, не знаю, десь в тебе така поганому стані. Дуже пориста, так? Так, дуже пористе волосся. Да, дуже таке пористе волосся. Я маю його укладати постійно на браш і ще кремом якимсь користуватися, щоб воно було таке більш гладке. Ти ніколи не робила там ці кератини, всяка такі? Я колись робила кератин, але мені не сподобався, тому що я робила його на блонд, і в мене після блонду ще гірше стало. Але не те, що я бачу в тебе зараз, воно дуже м'якеньке. Давай розкажи про свій домашній засіб. Це прям просто моя біль, тому що я не знаю, ну ти мене можеш поругати, але я зазвичай можу перший раз помити Head & Shoulders шампунем, яким не жалко. Ну да. Не жалко потім... що, своє волосся чи що? Не жалко грошей. Ну понятно. Але я не користуюсь маскою, тому що вважаю, що бальзам повністю може замінити маску. Чому? Ну, зараз ми розвіємо цей міф. Ну ні, ну розказуй, мені цікаво. І потім я маю термозахист обов'язково і крем типу автопаті, оце такий рожевий. Якщо ти розбираєшся в цих складниках, то тоді, звичайно, ти будеш звертати на це увагу і розуміти, за що ти проплатиш ці гроші. А що тоді треба шукати в цих складниках? Який міст має бути правильний? Слухай, я тобі так скажу. Залежно, наприклад, давай так, від шампуня відштовхуватись. Да? Шампунь, по-перше, за все, ми підбираємо більшість для шкіри голови.
Окей? Тому що у всіх шкіра голови може бути різною, у когось дуже суха, у когось дуже жирна. І, наприклад, там твоїй подружці там підійшов один шампунь, вона від нього в восторгі, як то кажуть, ти купила собі такий самий, і ти просто в шоці. Наприклад, тобі воно там пересушує капець, як волосся, або, наприклад, взагалі в тебе така жирна голова після того шкіра, що тобі на наступний день доведеться заново мити голову, знаєш. Уникати треба дімедіконів, силіконів, сульфатів, оцього всього, тому що навіть якщо там десь є в тому складі дімедікон, але треба дивитися, на якому він стає місці, тобто на початку, або наприкінці, або десь всередині, і вже відчувати, знаєш, як на дотик, як ти помила, воно просто буває так, що воно пори нашої голови закупорює, і потім ти ще раз будеш мити тим самим шампунем, ще раз тим самим шампунем, і воно буде дуже закупорене, і твої пори не будуть очищені. Взагалі, ми спочатку миємо шампунем, це завжди, да? Але я раджу завжди мити 2 рази голову шампунем. По-перше, це просто ти промиваєш перший раз шкіру своєї голови, на другий раз ти вже очищаєш саме волосся, і вже знаєш, як відкрила ці пори в голові, да, і ти ще раз дуже їх добре промила. Після того, коли в тебе твої кутікули на волосі вже після шампуня pH тут так розпушилися, як то кажуть, це саме такий момент, коли треба наносити реально зволоження, відновлення, це маски. Тобто після шампуня варто наносити маску. Не бальзам. Не бальзам. Це дуже багато хто путає. А чому так? Тому що бальзам, він образує таку плівку на твоєму волосі, і твої кутікули зглажуються. І всередину твого волосся вже нічого туди не проникне. Якщо ти будеш навіть мазати після того кондиціонера олійку або що ще, то буде залишатися на поверхні. А щоб відновити твоє волосся, тобі треба засунути всередину твого волосся важливі компоненти, які вони потребують. Я зрозуміла. Тобто спочатку шампунь 2 рази. 2 рази, потім ми наносимо маску, витримуємо маску, потім що після маски. От витримуєш маску там, хоча б там 3-5 хвилин, це як мінімум, знаєш. На всю довжину, правильно? Маску ми наносимо від середини до кінців. Якщо, наприклад, в тебе натуральне волосся, якщо ти накладеш на нього маску, воно буде, звичайно, жирнітися швидше. Тому що маска, вона все ж таки зволожена, така, знаєш, там такі компоненти, навіть та олійка, навіть той колаген, кератин, вони такі, знаєш, дуже сильні. Тому я дуже раджу залишати промитим коріння, а відновляти завжди це від середини і до кінців. Тобто ти нанесла, витримала, змила, і після того ти можеш наносити вже кондиціонер. Я ще хотіла тебе запитати, а косметика натуральна, яка там органічна, наприклад? Я тобі так скажу, органічна та вся косметика дуже класна, коли в тебе натуральне волосся. Давай будемо чесно, коли волосся не піддавалося ніяким там хімічним фарбуванням або щось, воно дуже буде класно там працювати. Якісь там шампуньки з кропівою, да, і щось таке інше, це буде класно. Але відколи ти починаєш вже фарбувати волосся фарбами, там кератини робити або щось інше, це вже воно вже не як правильно сказати, не буде працювати так не буде. В такому напрямку. Тому що твоє волосся вже змінило свій стан. Йому потрібні інші вже компоненти, які потрібні саме фарбованому волоссю. З приводу домашнього догляду, коли ми приходимо на процедуру, знову ж таки будь-яка процедура, клієнту намагаються впихнути оцей must-have домашній догляд. Чому це моє саме улюблене. Чому так настирно всі майстри пропонують домашній догляд? Адже можна піти купити там будь-який бальзамчик, не знаю. Ти знаєш, я ніколи не втюхаю, я розкажу, я пораджу. Але я не буду змушувати клієнта, примусувати його купляти саме в мене, і саме, наприклад, в моєму салоні. Я знаю, що, може, деякі майстри виглядають такі, знаєш, трошечки настирні. Але, наприклад, щодо мене, я завжди пораджу, тому що, наприклад, я зробила процедуру, я зробила якісне фарбування. Я вклала туди свою душу, я провела з цією людиною там півдня, і мені дуже б хотілося, знаєш, щоб моя робота, вона збереглася і носилася там ще 2-3-4 місяці ідеально, щоб не було там, знаєш, ніяких помітних якихось шкідливих моментів на волосі. Тому я завжди буду радити. Якщо в людини немає змоги купити професійний шампунь, там, наприклад, хоча, слухай, у нас професійні
професійні догляди в нас від Віарту, і я вважаю, що це реально класна ціна за ту якість, яку вони дають. Це просто вони не вступають ніякому не Лореалю, не Керастасу. Тому, якщо порівнювати по цінам, то мені здається, що краще купити класний професійний, якого тобі вистачить надовше, ніж ти просто побіжиш там в моменті, купиш в Жан-Кутю в аптеці, там, наприклад, якийсь там шампунь за $8, да? Вимиєш його, бо він буде витрачатися набагато швидше. І потім знов через 3 тижні підеш, купиш новий шампунь, розумієш? Да, це правда. Тому я думаю, що майстер просто зобов'язаний попередити, дати поради за доглядом, а там вже як клієнт сам вирішує, чи хоче він таке, чи не хоче. А як щодо ламінування, кератину, холодне відновлення, яке ви зараз робите? До речі, я робила також класну процедуру. Класно, це точно. Сам кератин, як він впливає? Чи він лікує волосся? Чи він просто як для зовнішнього вигляду? Слухай, я прям не майстер кератину, я не навчалася в цій сфері, але я так загальні якісь там дані можу дати. Я вважаю, що кератин – це більше як процедура на зміну зовнішньої структури волосся. Тобто, наприклад, якщо ви там реально там утюжком користуєтесь там кожен день по 10-15 разів, я не знаю. Тобто у вас дуже пухнасте волосся, курчаве, ви з ним не справляєте, ви витрачаєте дуже багато часу, щоб його гарно вкласти, то звичайно є сенс зробити кератин, бо він зробить ваше волосся слухняним, і ви будете просто реально менше годин витрачати і збережете його якість. І воно буде, знаєш, як шовковисина там на 6, на 7, на 8 місяців. Але кератин, він не на кожен тип волосся. Тобто це треба знайти класного майстра, проконсультуватися з ним, і щоб він вам порадив, чи ваше волосся можна робити цю процедуру, чи не можна. А от холодне відновлення, воно класно діє всередині волосся, воно не змінює структуру зовнішню, як кератин, так? Тобто воно реально спрямовано на лікування, особливо на освітлене волосся, на блондинок, так? Воно просто наповнює його всередині, і волосся виглядає більш таким живучим, блискучим, таким, знаєш, раніше це було...
Ще хотіла в тебе запитати, тебе дуже багато професійного обладнання, там всякі плойки, Так, фени, звичайно. все суперсучасне. В тебе є Dyson, яким ти користуєшся. Розкажи Так, нам, так, простим людям, у кого немає Дайсона, яка взагалі в нього позитивна сторона, які плюси, які мінуси. Слухай, ну Dyson це взагалі, мені здається, такий класний бренд. Він розірвав наш ринок, мені здається, по всім фронтам, не тільки от як з фенами, а взагалі дуже багато хто користується і пилісосами Dyson, і все таке інше. І він реально класний. І що я можу сказати? Що стосується наших фенів, які ми працюємо, це професійні фени. Вони відрізняються від тих фенів, які продаються для звичайних людей, як ти. Тому що я його можу купити тільки зі своїм сертифікатом, дипломом, що я перукар. Він коротше, потужніше, ніж звичайний фен. Він швидше сушить волосся, в нього сам шнур, він довший, він 2 метри, тобто, що зручно ходити навколо клієнта. І в нього собло, воно трошечки набагато вужче, що допомагає виглажувати волосся, знаєш. І він легкий. Тобто я такий собі придбати не можу? Ні, якщо ти не перукар, ти не зможеш. Дуже хитро. Я можу, якщо що. А як з приводу домашніх Dyson, або ті, які зараз... Слухай, ну стайлери класні, але я знаю, що цей Dyson підходить не на всі типи волосся. Тому що хтось, знаєш, накручує на ці, як вони рекламу зробили, ти типу на ці насадочки накручуєш, і в тебе прям реально локони, ти така йдеш, королева Вікторія Сікрет, модель. У кого гладкі волосся, у кого важкі волосся, воно буде просто вирівнювати. І нічого, тобто ти нічого і не зробив. Ти можеш витратити годину на це, але ти там через 15 хвилин вийдеш, і воно в тебе впаде. Це просто не то, що він поганий, він просто не підходить під ваш тип волосся. Тобто треба ще правильно якось обирати. Тому що я знаю, що зараз дуже багато хто повертає назад в магазини, так, через те, що він неправильно його... Неправильно, зажувало там десь волосся там, або щось. Я раджу, знаєш, як, наприклад, я знаю, що в Сефорі можна повернути. Ти можеш купити його і, наприклад, повернути. Так? І я б на місці, щоб зробила, я би купила. Відкрила б на Ютубі багато туторіал, як користуватися тим Dyson. Там реально там на каре його класно теж можна використовувати, на довге волосся. Подивитися реально туторіал, як це робити, і спробувати. І тільки потім вже робити якісь висновки, чи підійшло воно, чи не підійшло. Чи можна врятувати волосся з допомогою Dyson? Врятувати – ні. На жаль, якщо там волосся вже відпадає, то воно відпадає. Dyson його не врятує. Але якщо використовувати його вдома, то, звичайно, він гірше не зробить. В ньому є такий терморегулятор, якого нема в інших фенах, який підстраюється температуру під твоє волосся. Тобто він його ні в якому разі ніколи не пересушить. Тобто там реально стоїть такий регулятор, за що чого ваше волосся не травмується так сильно, як від звичайних там продуктів, знаєш. Тому, звичайно, підтримувати ваше волосся в хорошому стані він може. Але щоб врятувати там вже, якщо немає чого врятовувати, то ні. Так, що ми зараз наносимо? Термозахист. Твій улюблений. Да, дуже пахне, дуже пахне. От, до речі, я ж тобі ще зараз скажу, от що тут є на українській мові, на російській? Да, тому тут легше буде прочитати. Argan Oil, Almond Oil, вітамін Е, біотин, Hydrolyzed Silk, колаген, Hydrolyzed кератин. Немає ніяких спиртових добавок? Спирт є, але його дуже мало. Він дуже легкий наприклад, для мене як праці, порівняно з іншими професійними фенами, це дуже легкий. Просто рука реально не втомлюється. А як щодо того, як він сушить, він швидко сушить, чи так само? Набагато швидше. А що б ти рекомендувала, стайлер, чи фен, чи які там ще є, чи плойка, яка... Це залежно від типу волосся і залежно, що ви саме шукаєте від цього. Тому що, наприклад, стайлер теж класний, але якщо порівнювати, там є фен, тобто просто як посушити волосся, не накручуючи його, він менш потужніший, ніж звичайний фен від Dyson, поняла? Тобто ти підсушуєш, а потім вже на полу вологе волосся починаєш робити локони. Тобто його фішка в цьому, або, наприклад, там є ці розчоски, які об'єм тобі можуть зробити воздухом, це теж класно. Тому дуже багато повертає, тому що просто не підійшов. Це не тому, що він поганий, а просто він не підійшов саме для того типу волосся. Оце треба нюанси ці. Я вважаю, що треба прийти в магазин, якщо є така можливість,
спробувати, подивитися, а потім вже вирішувати, купувати чи не купувати. Або якщо є змога повернути потім в магазин, то теж прекрасно. Універсального як такового, типу, Dyson нуля немає. Немає. А це? Не можу сказати. Плойка по-своєму класна. І, до речі, температура така, вона приємна, вона не перегрівається. Волосся не перегрівається. Волосся не Температура доходить до такого максимуму, який, як знаєш, потребує твоє волосся. Звичайно, якщо ти націлиш його на шкіру голови, то може бути гаряче. Тобто, знаєш, людині неприємно. Але я знаю, що той регулятор, він не дасть твоєму волоссю перегрітися. У мене навіть від того, що я багато працювала, був у мене такий період, і я неправильно тримала, мене навчили неправильно тримати фен. Тобто не за ручку, як потрібно, да? А я його тримала ось так, і ось так. І отак, от, типу, знаєш, сушила волосся, і дуже потім довго перевчалася. Ух ти, клас. Слухай, я зараз вже закінчу, я хочу, щоб ти його потім пощупала. Скажеш своє враження. Є такий факт, що блонд дуже часто жовтіє, особливо в домашніх умовах, коли його не підтримувати. Чому саме він жовтіє? Є два варіанти розвитку подій. Чому жовтіє блонд? Це може перше бути, як, грубо кажучи, помилка майстра. Помилка майстра в тому, що він просто не доосвітлив ваше волосся, тобто він його не добілив до такого 10-11 рівня, як до стіни, грубо кажучи, да, кольору нашої білої стіни. І просто не дотягнув цей фон і затонував це гарно вам, такий зробив класний колір, там, не знаю, якийсь платіновий або сіроватий блонд, як всі люблять, так? А після чого ви пішли додому, воно декілька разів там помило волосся, да, і ця жовтизна, вона вилізла. Тому що той фон, він недостатньо чистий, недостатньо освітлений. Це перше. Друге, бувають варіанти, що, наприклад, дівчата, блондинки, вони неправильно підбирають домашній догляд. Вони дуже часто використовують
утюжки Так. гарячі, від утюжка гарячої води. Ну, тобто є дуже безліч варіантів, чого так може статися. І я зараз швидко скажу. Головне, що ще велика помилка блондинок з освітленим волоссям, це коли ви виходите з салону і думаєте, що вам одразу треба підбирати собі домашній догляд, який буде лікувати ваше волосся. Чому? Тому що якщо ви зараз будете одразу після фарбування використовувати всі засоби, які спрямовані на зволоження, на лікування, у вас колір буде змиватися набагато швидше. Чому? Тому що усі ці корисні компоненти, які ви будете наносити, вони працюють на тому самому рівні, де в нас формується той колір, який ми зробили. І ці компоненти просто-напросто почнуть його витісняти і заміщають. Тобто колір уходить, корисні компоненти заходять. Тобто я раджу після фарбування блондинкам, особливо перші там десь приблизно 10 миттів голови перші, мити шампунем для фарбованого волосся. Це прям must have. Особливо блондинок. Особливо блондинками, звичайно. Тому що тонування у блондинок, як вони всі кажуть, швидко змивається. Таке актуальне питання. Всі думають, я також була блондинкою і знаю, що блонд – це дуже дорого. Ну от прям чому? Є таке. Сам процес дорогий, чи сам догляд домашній? Це разом. Щоб отримати гарний результат, ви повинні знайти професійного майстра. Професійний майстер коштує, як ми знаємо, трошки дорожче, ніж інші. Плюс, звичайно, підібрати класний професійний догляд, як я казала, щоб колір не жовтів, так, щоб з волосся було зволожене, щоб воно не відлітало з часом, не відпадало. Тобто це все в совокупності, як то кажуть, дає дорогий результат. З приводу домашнього догляду і з приводу цих фіолетових шампуней, яка взагалі твоя думка? Я так скажу, я віддаю перевагу більше фіолетовим якимось маскам тонуючим. Чому? Тому що я користувалася фіолетовими шампунями, це було дуже давно, коли ще була Total Blonde. І як я для себе так зрозуміла, що моє волосся, фіолетові, сині, там, сілвер шампу, вони дуже сушать його. Просто капець. Тобто я помила перший раз звичайним шампунем своїм, так, на другий раз я мою тим фіолетовим, я розумію, що моє волосся просто якось сухе-сухе. Ніякі маски навіть мені потім не допомагали. Тому я не раджу фіолетові шампуни, це як моя думка. Тому що я віддаю перевагу більше фіолетовим маскам. Маска, вона якось і зволожує, і надає тобі кольору, але не треба це робити кожне миття. Це дуже важливо, тому що якщо ви будете це робити кожне миття, ваш блонд тим самим буде накопичувати той пігмент від маски або шампуня, і він з часом просто затемниться трошечки. Буде не такий вже світлий, не такий яскравий, як він був при першому фарбуванні. А як правильно, раз в тиждень? Я роблю так, раз на тиждень. Просто підтримувати колір. Чи бувало в тебе таке, що просто глянувши на зачіску, кажеш взагалі, що зрозуміло, яка це людина, який в неї стиль життя, чим вона займається, чи вона відверта, чи вона закрита? Чи можна оцінити якусь психологію людини по самій зачісці? Я б так скажу, по самій зачісці, мабуть, такі прям детальні характеристики людини – ні, але в процесі роботи з цією людиною – так. По зачісті я можу сказати просто, який стиль їй подобається. Тобто це одразу помітно. Які взагалі враження, емоції ти відчуваєш і які враження, емоції ти помічаєш у клієнта? Я дуже кайфую. Це моя найулюбленіша частина взагалі моєї роботи. Оці емоції, яка отримує жінка після свого перевтілення, це просто ні з чим не зрівняти. І я навіть можу тобі сказати, що заради таких емоцій я готова навіть безкоштовно працювати. Мені буває таке, знаєш, що я там вигораю на роботі, дуже втомлююсь, знаєш. Наприклад, вже дуже багато там своя клієнтська база, і ти вже просто робиш там одне і те саме, грубо кажучи, да? А тобі хочеться щось когось змінити, прямо, я не знаю, пофарбувати, там, обрізати каре комусь, зробити повний Total Blonde, такі перевтілення, то я реально можу взяти просто собі модель, бо мені так захотілося, знаєш, і безкоштовно з нею провозитися цілий день і зробити її гарно. І зато вона після буде таке задоволення, що оці емоції дають мені, знаєш, як нову таку мотивацію далі працювати.
Яна, я для тебе підготувала таку вікторину «Правда чи міф? Перукарська версія». Я тобі буду Давай. задавати питання, а ти будеш говорити «Правда чи міф?» і можеш трішечки обґрунтувати свою відповідь. Добре? Супер. Перше питання. Чим частіше стрижеш кінчики, тим швидше росте волосся? Міф. Чому? Ну, тому що це не залежить від того, скільки раз ти підстригла своє волосся. Це залежить від того, яка генетично в тебе закладена швидкість росту твого волосся, і взагалі генетично закладена довжина волосся у кожної людини. Питання друге. Фарба для волосся без аміаку абсолютно безпечна. Навіть в фарбі без аміаку є аміак, але він просто в іншому складі. Тому прям на 100% безаміачних фарб я не зустрічала. Якщо висмикнути сивий волосок, виросте 10 нових. Оце я чесно не впевнена, я не знаю. Я думаю, що це міф, це неправда. Ні. У нас ще нема сивих волосків, тому Ні, ми я ще ще не знаємо. перевіряла це, але я може перевірю на собі це якось і дам 100% відповідь після. Натуральні шампуні краще за професійні. Ні, це міф. Фарбоване волосся не можна мити гарячою водою. Не можна, це правда. Чому? Тому що, наприклад, гаряча вода вона буде швидко змивати колір. Блонд робить усіх візуально молодшими. Я б сказала свіжішими. Освіжає, робить свіжіший лук. Дайсон лікує волосся. Ні, не лікує. Якщо постійно носити тугий хвіст, волосся почне випадати. Не випадати, а скоріш за все обламуватися. Масло для кінчиків допомагає запаяти посічене волосся. Візуально воно може надати йому гарний вигляд, але воно ніяк не лікує. Після кератину волосся стає ідеальним назавжди. Стає ідеальним, але не назавжди. Дякую тобі велике за те, що Дякую відповіла на вам. питання. Які б ти дала 3 поради для дівчаток, які, на жаль, не завжди мають кошти доглядати в професійних салонах, наприклад, вдома, для того, щоб підтримувати живе волосся, і поради, які працюють на 100%? Якщо волосся фарбоване, Угу. і якщо воно освітлене, то тут вже треба все одно прибігати до досвіду майстра, знаєш, щоб він порадив саме по вашому типу волосся, тому що структура волосся у всіх різна, і блонд теж може бути у всіх різний, знаєш. І тут дуже важливо враховувати ці нюанси, тому що можна зашкодити, а можна, знаєш, підтримувати, зробити, наприклад, навіть краще. Але базові такі речі, давай так скажемо, для натурального волосся, так, як на мене, підходить завжди шампунь для об'єму. Чому? Тому що він класно... Натуральне волосся, воно дуже швидко жирніє, дуже. І воно, як, наприклад, моєї доньки, в неї натуральне, воно таке, знаєш, не дуже довге, але таке довговате. І, наприклад, я якщо її помию звичайним шампунем, отак, Жан Кутю якийсь там, Лореаль купила, так, я реально бачу, що в неї на наступний день вона прям жирна, такі прям навіть хлоп'я можуть бути від сухості. І я дуже довго намагалася підібрати такий шампунь, щоб, знаєш, дуже класно промивав шкіру голови, тому що натуральне волосся, воно все ж таки потребує трошки іншого догляду, ніж, наприклад, фарбоване. І я підібрала від Віарту з колагеном, супер для шкіри. Я тобі чесно скажу, 2 дні вона ходить ідеально. Не дивлячись на те, що в неї там зараз пубертатний період, але волосся так не жирніє. Для фарбованого волосся це, в першу чергу, як я казала, використовувати після процедури бажано шампунь для фарбованого волосся, щоб просто підтримати цей колір, підтримувати те, що на ньому там вже є. А через 10 миттів, там через 2-3 тижні, можна починати його вже лікувати. Угу. Це така база. Але лікування з масками, з бальзамами. Бальзам у нас не лікує волосся, тобто він вже наноситься на самий останній раз після миття. Тобто, наприклад, перші 2 рази ми миємо голову шампунем. Спочатку ми промиваємо перший раз шкіру, на другий раз ми промиваємо саме волосся. Після чого ми наносимо живильну маску, в яку хто там використовує. І тільки після маски ми наносимо кондиціонер. Окей, я цього не знала. Я думала спочатку кондиціонер, а потім маска. Я тобі скажу, кондиціонер це не ти одна, це багато так мені здається, хто робить, тому що кондиціонер він закриває кутікулу волосся. І масці, якщо ти нанесеш після маску, то маски буде дуже тяжко проникнути в саме волосся, тому що кутікула вже буде закрита. Тобто після шампуня, коли вона розпушена, приоткрита, саме гарний час наносити щось корисне на волосся, тобто якусь там маску, щоб воно проникло прямо усередину волосся. І після чого ти ці корисні компоненти цим кондиціонером просто закриваєш. І обов'язково, звичайно, термозахист. Це такі базові правила, які повинно, будь-то у вас там фен, плойка, неважливо, термозахист має бути.
Навіть коли ми просто літом виходимо на сонце, мабуть, теж Я теж потрібно. так. Основне заключне питання, як знайти свого майстра, який буде на твоєму вайбі. І найголовніше, майстра, після кого не потрібно буде виходити зі сльозами. Це важко. Ну це реально важко. Це, знаєш, це тільки досвідом, тільки своїми спробами. Ну, на жаль, так. Звичайно, на що б я більше звертала б увагу, це на те, що мені, наприклад, радили одного того майстра декілька людей. Знаєш, тоді б я вже була б більше впевнена, що я можу до нього піти, тому що ну, по інстаграму вибирати майстра, так, звичайно, ми можемо, але ну, ми не на 100% можемо бути впевнені, що він нам 100% підійде. Я знаю, що, наприклад, як в мене клієнти робили, які до мене приходять, вони мені розповідали, що, наприклад, вони на мене підписувалися, і десь там місяць, два, півроку за мною просто, так знаєш, слідкували, робили висновки, і тільки після записувались на фарбування. Тобто це теж як варіант, ну, має бути. Тобто ви знаходите якогось майстра, там, да, декілька майстрів, підписуєтесь на них і просто слідкуєте за їхнім життям, за їхньою роботою, робите для себе якісь висновки, там, підходить він вам по вашому вайбу чи не підходить. Скажу по своєму досвіду, що коли я шукаю якогось б'юті-майстра, чи то ноготочки, чи то війки, чи то бровки, чи то волосся, я також намагаюся підписатися обов'язково. Мені дуже важливо, щоб людина мала інстаграм, тому що без інстаграму я не піду на послугу. Мені треба, щоб побачити результати, подивитися взагалі сторінку, як людина виглядає, як розмовляє на камеру. Тому що як вона розмовляє на камеру, так само буде розмовляти зі мною. Слухай, ну не всі ж розмовляють на камеру, знаєш? Ну да, ну це правда. Але це дуже велика помилка починаючих майстрів і діючих майстрів, тому що люди хочуть бачити це, знаєш. Вже ніхто не хоче бачити, знаєш, волосся з затилку до та після. Ну, тобто вже не цікаво. Тобто люди хочуть бачити більше тебе як людину. Але, на жаль, да, не всі майстри ще до цього готові виходити, як то кажуть, в маси і транслювати себе. Це твоя особиста рекомендація. Я, 25-й рік на дворі. Треба вже. Мені здається, що треба давно, щоб було вчора, знаєш, це робити. Це правда. Тому порекомендуємо всім нашим глядачам, щоб вони також підписувались на сторінки, на інстаграм, слідкували. І доглядали правильно за своїм волоссям. І тоді вже і зачіска, і фарбування вийде так відмінно. Так, це 100%. Яна, я тобі дуже вдячна, що ти завітала, що ти поділилася своїм досвідом, що ти була така відкрита, щира. Ти надзвичайна людина, ти людина, яка дійсно мотивує, яка осяє цією енергією. Мені дуже сподобалась наша розмова, наш процес фарбування, те, що ти поділилась знову ж таки своїм досвідом, те, що ти відкрилась нам і моїм глядачам, нашим глядачам. Я дуже вдячна всім, хто подивиться це відео. Я сподіваюся, що ви щось таке корисне для себе підчеркнете. І, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар і обов'язково підпишіться на мій канал Дівчачий Вайб, тому що на каналі Дівчачий Вайб ми розпаковуємо це життя разом і кожну дівчинку окремо. Дякую, що були з нами.